А от історію цієї війни можуть змінити танки. Про те, що важка броня, яку нам обіцяють західні партнери, точно проб'є розстановку сил на фронті. Першими танки нам відправлять британці. Ескадрон із 14 панцерників-челенджерів має прибути протягом кількох найближчих тижнів. Абрамси американці нам ще давати не готові, але обіцяють 50 БМП «Бредлі». В кінці цього місяця 500 наших бійців почнуть навчання. Та, напевне, про жодні танки не говорять так багато, як про них німецькі «Леопарди». Надавати їх нам готова Польща, тож чим броньовані кішки славні? І чому їх називають супротивниками російських танків? І головне, хто в цьому батлі має більше шансів? Ігор Левинок порівнював. В Україну таки поїдуть леопарди. Те, що країни-партнери нам надають танки, це великий, скажімо так, велика довіра з їхньої сторони. Що це за танки і чи стануть вони зброєю української перемоги? З самого початку «Леопард-2» він робився і проєктувався як супротивник для Т-64 і Т-72. «Леопард» проти російського Т-72. Чия візьме? При однаково підготовленому екіпажі шансів більше, моя думка, все-таки в «Леопарда». Про них на Заході говорили від початку російського вторгнення. Спочатку несміливо, потім упевненіше і нарешті від слів перейшли до дій. Хочемо, щоб то була коаліція. Ми хочемо, щоб це була міжнародна коаліція. І ми, як частина цієї коаліції, вирішили зробити свій внесок першим пакетом танків, ротою танків «Леопард». Ця компанія, я сподіваюся, разом з іншими танковими ротами «Леопард» і багатьма іншими танками, які прибудуть в Україну, посилять обороноздатність України. «Леопарди» таки вийдуть на полювання в Україні. Польща, наш адвокат на Заході, першою передасть ЗСУ 10 німецьких танків, чим спонукає інші країни НАТО до постачання цієї зброї. Мені здається, що нашим партнерам треба жаліти наших людей, перш за все, бо це і є скарб, потенціал перемоги цієї війни, а не жаліти ту чи іншу кількість для передачі танків нашої держави. Чому Україна у союзників так наполегливо вимагає танки, зокрема «Леопард-2», з якою ефективністю ця німецька машина битиметься з основним російським танком Т-72? «Леопард-2» проти Т-72. Обидва танка розробили ще в 70-х роках. По суті, вони однолітки, втім, між ними є серйозні відмінності у філософії конструкції. В німецькій машині акцент зроблений на захисті екіпажу. Істотно відрізняється і концепція ведення вогню. У «Леопарда» все ґрунтується на точності першого пострілу. Ймовірність ураження цілі має становити 98-99%. Досягти цього показника дозволяє електроніка. Для Т-72 допустимий відсоток промахів набагато більший. Західні танки мають кращу бронепробиття, кращі системи наведення, системи управління вогнем, за рахунок того, що мають спеціально спроєктовані снаряди. І ці снаряди, вони більш ефективні, ніж радянські. Тобто на більшій відстані, ну, умовно говорячи, екіпаж там «Леопарда» може бачити Т-72 і розстрілювати його. Усі, хто цікавиться подіями на фронті, не раз бачили, як епічно горять і вибухають підбиті російські танки. Таке відбувається тому, що всередині танка детонує боєкомплект. Конструктори радянських танків не надто переймалися долею танкістів. Ставка робилася на скорострільність, боєприпаси мають бути під рукою. А отже, екіпаж буквально сидить на снарядах і підривається разом із ними. На відміну від «Леопарда», в разі влучання чи детонування боєкомплекту Т-72 екіпаж ніяких шансів на виживання не має. В Радянському Союзі за екіпаж мало думали. Там, де може виконати бойову задачу батальйон, в Радянському Союзі робили танкові армії, тобто брали кількістю. В даному випадку танк «Леопард», він сам по собі, по-перше, має бойову кладку, яка йде окремо від бойового відділення, що значно дає живучість особовому складу.
Наступний, не менш важливий показник – броня танку та його вага. Німецька машина важить майже 60 тонн. На 20 тонн більше, ніж у Т-72. Броня «Леопарда» міцніша, але російський танк більш повороткий, і його витримують мости та переправи. Здійснює близько 8 пострілів за хвилину даний танк. Калібр гармати в обох танків майже однаковий – 120-125 міліметрів. Тут головне, як і чим вона стріляє. Перевага, без сумнівів, на боці леопардів. Західний танк, той же леопард, він може стріляти далі, чим російський танк. Тому в умовах, коли буде екіпаж мати однакову підготовку, більш-менш однакову, західний танк завжди буде мати перевагу саме за рахунок ось цих моментів. Останні півстоліття танки списують у минуле, ледве не після кожного військового конфлікту. З появою новітніх високоточних протитанкових засобів по типу «Джавеліна» чи британського «Енлоу», здається, дорогий та складний танк перетворився на пересувну мішень, а не зброю. Однак виробники не втратили інтерес до танків, бо на полі бою альтернативи танку досі не існує. Він – центр піхотної ударної групи на будь-якому театрі бойових дій. Перш за все, це танки, вони створені для того, для боротьби з броньованими цілями противника. Наступальна зброя або контрнаступальна зброя – це в першу чергу бій. От. Тому ефективно вони будуть використовуватися як при веденні оборонних боїв, так і при веденні контрнаступальних, наступальних боїв. Поява танків «Леопард-2» на полі бою не зробить українську армію сильнішою в один момент. Потрібне навчання екіпажів, тренуватися мають механіки та інший персонал, який відповідає за ремонт та постачання танків. Ці танки мають 4 члени екіпажу. Всі радянські танки за рахунок системи заряджання автоматичної мають три члени екіпажу. На «Леопардах», на «Абрамсах», ну на всіх західних танках 4, є ще заряджаючі. І ось цього заряджаючого нам буде потрібно вчити з нуля. Після Польщі крига може скреснути. Вже 5 країн висловили готовність передати Україні леопарди. Всі вони очікують на погодження розробника Німеччини. У Києві не уточнюють, скільки саме танків може отримати Україна. Та головнокомандувач ЗСУ Залужний назвав цілком конкретну цифру. Для перемоги над ворогом нам потрібні 300 танків і 500 БМП. Головна задача зараз, я так рахую, це підготувати екіпажі. Ну, організувати бойове злагодження на цих машинах, вивчити всі повністю її характеристики, розібратись деталізовано до обслуговування цієї машини, тому що це також немаловажний фактор. Організувати всі лінійки логістичного забезпечення запасних частин, опанувати ремонт цієї машини. Сучасні західні танки, як то німецький «Леопард», американський «Абрамс» чи британський «Челленджер» – це не просто зброя, а ще й політичні наслідки, які можуть швидко розвалити Росію. Ймовірно, саме такі карколомні геополітичні зміни досі лякали і стримували європейських партнерів при постачанні зброї. Але тепер усе частіше від них лунають заяви, що саме цей рік буде визначальним для України та всього цивілізованого світу. Ігор Левинок, Богдан Савруцький, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».